Представниця фірми-підрядника пояснила, з чим пов'язані зміни вартості виконаних робіт. Представитися жінка відмовилася. Змінились прибиль, там процентна прибиль, і ще якісь дефіцити. 6,20, це різниця є. 6 стало, а зараз 19 з копійки. Ну, за счет вот этих изменений произошло увеличение примерно на 500 тысяч. Остальные суммы, это 700 там с копейками, из-за того, что увеличились объемы. Какие конкретно объемы, мы писали письмо, у вас нет с собой этого? Мы писали конкретные объемы, а именно появились два крыльца. Значит, в проекте мы предусматривали только отделку этих крыльев. Когда эту отделку сняли, оказалось, что там оно, вот этот кирпич, он весь сыпется. Ну, решили поменять. Ну, вроде логично. Ну, что мы будем клеить, непонятно на что. Второе, когда демонтировали стяжки, оказалось, что там стяжка из-за того, что плиты в разных уровнях, стяжка местами до 100 мм. Было заложено 20 мм. Увеличилась толщина стяжки. Потом при проектировании была неточность, была там горцовку приняли всего 2 мм, а по факту она была сколько? 40 мм или сколько, да. А горцовка это тоже дает большую стоимость. Про внесені зміни підприємство замовника не попередило. Ремонт розпочало у 2016 році. Роботи закінчили в жовтні 2018 року. Тут замінили покрівлю, демонтували всі перегородки, перепланували приміщення, замінили вікна, змонтували мережу електропостачання. Площа приміщення становить 500 квадратних метрів. Декабрь місяць. У нас були плани цей об'єкт здати, осінню. Декабрі, згідно договору. Осінню, ладно, на декабрь. Тобто ми хотіли здавати цей об'єкт і людям зробити приємне к Новому году, відкрити амбулаторію. Ми з вами, якщо сказати, що ми з вами не спілкувалися, це буде несправедливо. Тому що я був на цих совещаннях, як мінімум два рази я був тут, це третій раз. І він був у мене. Тобто ми спілкувалися на цю тему багато разів. Тому сьогодні у нас бюджетної сесії просто не буде. Даже если мы пойдем на какие-то уступки, то бюджет здесь просто не будет. Мы сейчас деньги не можем в декабре вам закупить, у нее нет денег. И, соответственно, что нам сейчас, какой у нас выход? Это мы можем сейчас на полгода отложить сдачу этой амбулатории. Ну, я просто здесь считал, что уровень компании такой серьезный, что можно спрогнозировать, что будет через месяц, через два. Григорий Стерпл каже, усі роботи необхідно сплатити. Есть! Доп работы, все, остановил объект и забрал людей и ушел. Я в будущем так и буду делать. До всех объектов уже больше такого не будет. Своими деньгами работать. Стараешься, чтобы было лучше, попал в немилость. Хорошо, проверяйте. Я говорю, если я лишние деньги прошу, проверяйте, снимем. Вот откуда если их назовут. Сумма 1 600 000, которую вы хотите дополнительно на. Возьмите смету проекта, посмотрите. Есть технадзор, который вы наняли, они проверяют, пусть он скажет, еще кто, попроверяйте. Я же не сказал, давайте мне деньги, что не проверять. Проверяйте, елки-палки, что вы меня обвиняете? Проектную документацию проверять в управлении капитального будівництва. Результат экспертизы представлять наступного тижня. Наше коммунальное предприятие УКС будет переглядывать эти документы на відповідність выполненным работам. Тому у нас всі роботи, і в тому числі і скриті, які були виконані, зрозуміло, враховані. Тому ми зараз подивимося, наскільки це відповідає, і десь на наступному тижні проведемо ще одну нараду з цього приводу, вже в приміщенні міськвиконкому, будемо шукати варіанти виходу. Ми дуже хочемо цей об'єкт здати в грудні місяці. Ну, зрозуміло, що є збільшення заробітної плати, є зміни законодавства, там, пов'язані там, з податками, це все зрозуміло, але не в два ж рази більше. Да? Тому, звісно, ми дуже хотіли б, знаєте, щоб ті попередні суми, які з'являються і за які ми, умовно, до яких готові, щоб так нас не збільшувалися в рази. Свій варіант рішення ситуації запропонував депутат Миколаївської міськради Сергій Карцев. Я би предлагав так. Технадзор, безусловно, должен об'єм і пересмотрети. Я сказав, послушайте, либо підтвердити, либо оповірити. Второе. Ви йдете на встречу городу, ми його відкриваємо до Нового року. Третє. Вот гарантійне письмо здраво, якщо технадзор підтверджує письмо, з погашенням от этого остатка в первом квартале следующего года. Я не возражаю, погашение первого квартала не возражаю. Вот таким образом. Вот это будет это рабочая схема, и тогда мы Мы ее во вторник послушаем уже по цифрам, коллеги. Мы не понимаем, как... Юрий Иванович, готов так? Погашение последующее, погашение первого в следующем году, я согласен. Ну так, чтобы мы подписали акт сдачи на, до Нового года. Нет вопросов. Варіанти рішення ситуації депутати обговорять під час засідання в Миколаївській міській раді у вівторок, 11 грудня. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.